Вітаю, шановні ветерани та ветеранки! Мене звуть Марія Конорова, і в цьому відео я розкажу про переваги ветеранів-працівників перед цивільними працівниками або чому роботодавці цінують військові навички. Будь-який досвід є важливим для формування цілісного образу кандидата. Для роботодавця набагато більш сумнівною виглядатиме пуста пляма в певний проміжок часу. Він обов'язково запитає вас, чим саме ви займалися під час цієї перерви. До того ж, військовий досвід цілком можна віднести до професійного. Адже під час проходження служби ви покращуєте або здобуваєте як універсальні для будь-якої професії навички, тобто soft skills, так і професійні, суто специфічні, тобто hard skills. І багато роботодавців це цінують та поважають. Тому замовчувати про військовий досвід точно не варто. Професійний і життєвий досвід, отриманий під час служби, унікальний. Зокрема тому, що ви мали якісно виконувати бойові завдання в надскладних умовах, з високим рівнем ризику та високою ціною помилок. Це формує ряд важливих, цінних навичок, універсальних для різних професій, які цінують цивільні роботодавці. Зокрема, це дисциплінованість та відповідальність за власні дії, витримка і вміння опановувати емоції, стійкість до незручних обставин, здатність витримати значне тривале навантаження, як психічне, так і фізичне, вміння працювати у невизначених і стресових умовах, швидка адаптація до обставин, які змінюються, вміння проаналізувати ці обставини, та швидко приймати рішення в таких умовах. Самоорганізованість та вміння планувати власні дії. Навички працювати у команді, при цьому нести особисту відповідальність. Розуміння ієрархічних відносин, вміння працювати в субординації тощо. Кожна з перелічених компетентностей є вашою характеристикою і вашою перевагою під час пошуку роботи. Тому обов'язково про них розказуйте. Для цього важливо аналізувати опис вакансії. Подумайте, яка саме військова навичка з вашого арсеналу відповідає зазначеним вимогам і обов'язкам. Надалі це допоможе вам адаптувати резюме під конкретну вакансію, а також впевнено відповідати на питання про військовий досвід на співбесіді. Наприклад, якщо посада передбачає виконання творчих завдань і у вимогах до кандидата вказана креативність, поділіться історією про те, як ви на службі оптимізували вже існуюче обладнання, маючи під рукою дуже обмежений набір інструментів. Або, якщо робота передбачає високий рівень відповідальності, розкажіть про ті успішні рішення, які ви приймали на основі обмеженої кількості даних в дуже стислі терміни. Це означає, що ви маєте свій інший унікальний набір військових навичок. І це цілком нормально. Ніде в світі немає двох однакових професіоналів, навіть якщо вони працювали разом і займали однакові військові посади. Бо будь-який досвід ми формуємо, пропускаючи через призму власного світогляду, інтересів, темпераменту, цінностей та установок. І саме це неповторне поєднання і робить вас тим спеціалістом, якого може шукати роботодавець. Аналізуючи свій досвід, відкиньте сором'язливість, не знецінюйте свої вміння. І все ж таки поверніться до того списку, який я озвучила раніше. Впевнена, що ви таки знайдете в ньому описи, що відповідають саме вашому військовому досвіду. Також важливо розуміти, що зараз ставлення роботодавців до ветеранів змінюється в бік відкритості і бажання мати у своїх командах людей з військовим досвідом. Тому багато компаній готові навчати, перенавчати, стажувати ветеранів і ветеранок, надавати їм необхідну підтримку. Дехто навіть створює для цього спеціальні освітні програми. Тому, якщо у вас зовсім немає досвіду для конкретної бажаної вакансії, то ви можете, надсилаючи своє резюме, чесно про це повідомити і запитати, чи є можливість, наприклад, пройти кількамісячне стажування у компанії, щоб здобути цей досвід, і пізніше зайняти бажану позицію. Будьте в цьому плані проактивними. По-перше, зазвичай з такими роботодавцями співпрацюють організації, що опікуються ветеранами та ветеранками.
а також ті, що займаються питаннями працевлаштування. По-друге, у платформи з розвитку кар'єри Happy Monday є спеціальний фільтр «Вакансії для героїв», де публікують пропозиції роботи компанії, відкриті до найму ветеранів. А також на лендингу проєкту «Робота для ветерана є» вони окремо зібрали список таких роботодавців. До їхнього числа увійшли, зокрема, Wix, Intellias, Jubel, InnoCode, SoftServe, Onseo, EPAM, Циклум, Valtech, Біосфера, Укренерго, Укрзалізниця, Аврора, Сільпо, Starlight Media, Агромат, Хаскі, Нова Пошта, Ощадбанк тощо та інші компанії. Наступне. Подивіться, де працюють ваші побратими та посестри, спитайте у них, чи все їх влаштовує на місці роботи. І якщо так, і ці компанії вам цікаві, уточніть, чи є відкриті вакансії, або ж самі знайдіть цю інформацію на сайті компанії. І остання порада. Якщо вас цікавить конкретна компанія, пошукайте інформацію про те, чи є у ній спеціальні пропозиції для ветеранів і ветеранок, і як вона взагалі ставиться до людей з військовим досвідом. Часто організації відкрито про це комунікують на власному сайті та в соцмережах. Посилання на озвучені ресурси ви знайдете в описі цього відео. Я бажаю успіхів у пошуку роботи і дякуємо вам за захист. Ми записали це відео завдяки тобі.